Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Тиждень, що минув після нашої останньої зустрічі у ефірі, був насичений подіями на хокейному і футзальному майданчиках, футбольних полях, де відбувалася низка товариських зустрічей з підготовки наших команд з ігрових видів спорту до найближчих матчів. А також визначалися володарі почесних трофеїв зимового сезону. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Запровадження карантину внаслідок пандемії коронавірусу перекреслило усі плани на літній сезон 2020 року для хокеїсток сумчанки. У квітні команда через карантин не вирушила на тренувальний збір до Болгарії і не взяла участь у двох міжнародних турнірах з класичного хокею на траві у Німеччині і Білорусі. На 28-31 травня у чеській Празі планувалося проведення розіграшу Кубка європейських чемпіонок з хокею на траві, і суперницями наших хокеїсток мали стати швейцарський Веттінген, італійська Лоренцоні і господарки змагань чеська Славія з Праги. Не стали. Цими днями команда Світлани Микаєвої мала зіграти в Сумах заключний тур національного чемпіонату, але карантинні обмеження скоригували і ці плани. Певної невизначеності щодо завершення сезону додає і Бориспільський «Колос», який мав приймати передостанній тур чемпіонату України, але своєю бездіяльністю у цьому плані тримає неабияку інтригу. Профільне міністерство найближчими днями має розв'язати цей гордіїв вузол хокейних проблем, визначивши дату і терміни проведення вирішальних матчів сезону 2020 року. Ну а поки що сумчанка проводить товариські зустрічі з 18-річними юнаками з Дюшор Динамо, вихованцями Діани Тагієвої. У першому матчі обмін 4 голами, другий завершився з рахунком 5-3 на користь сумчанки, яка минулої п'ятниці в суху 4-0 виграла і третій спаринг. Продовжуючи хокейну тему, повідомлю, що цими днями на стадіоні у парку «Казка» відбудеться кілька цікавих товариських матчів. Сьогодні в день зустрічалися студентки Інституту фізкультури з юнаками-динамівцями. Завтра, 17 червня, о 9:45, сумчанка схрестить ключки з командою сумського інфізкульту. У четвер, о 16:30, відбудеться товариська зустріч студенток Інституту фізичної культури і дівчат зі «Здюшор Динамо». А у п'ятницю, 19 червня, о 9:45 ранку сумчанка ще раз зіграє проти динамівської збірної юнаків. Якщо баскетбольний і гандбольний сезони в Україні завершилися достроково через карантинні обмеження, то Федерація волейболу України двічі призупиняла чемпіонат і першість України, а боротьбу за нагороди команди мають продовжити 19-21 червня. У ці дні будуть зіграні матчі заключного туру першого раунду першості України у чоловічій вищій лізі. На сьогоднішній день волейболісти ШВСМ «Сумдеу», які представляють Сумщину у вищому дивізіоні українського волейболу, посідають 9-те місце турнірної таблиці, маючи у своєму активі 16 очок. Підопічні Володимира Бабкова здобули 5 перемог і 6 матчів програли. Такий же турнірний актив у хотинських козаків, з якими сумчани зустрічалися у матчі 6-го туру і поступилися 2-3. На чолі ж турнірної таблиці вищої ліги – політехнік Одеса з 27 очками, на очко випереджаючи тернопільського ДСО «ТНЕУ» і на 2 очки – тлумачського «Прибеліва» з Івано-Франківщини. Матчі заключного туру першого раунду першості України сумчани зіграють у Львові проти місцевої «Булави» і тернопільського ДСО «ТНЕУ». Останній, нагадаю, на другій сходинці турнірної таблиці з 26 очками, львів'яни на 6-му місці з 20 і ще мають шанси зачепитися за місце у чільному квартеті. Сорокарічні ветерани в Одесі розіграли нагороди чемпіонату України з футзалу. Сумщина на цих змаганнях була представлена динамівцями з обласного центру, які у 3 перших матчах попереднього етапу зазнали 3 поразок. 1-4 від Донецького «Арпі», 1-3 від СКВ «Комфортне місто» і 3-4 поступилися місцевій «Глорії». Опинившись серед тих невдах, які продовжили чемпіонат у першій лізі, сумські динамівці знову поступилися «Глорії» 2-5, після чого здобули 2 омріяні перемоги. Реванш 7-1 у матчі з Северодонецьким СКВ «Комфортним містом» і вольова перемога 6-5 над южноукраїнським «Олімпом-40», які і вивели команду Олександра Коваленка на 3-тє місце у першій лізі.
Асоціація футзалу Сумщини минулої неділі завершила зимовий сезон фінальним матчем розіграшу Кубка обласного центру. Карантинні заходи стояли на заваді з'ясування стосунків романського рятувальника, який став бронзовим призером першості України серед команд першої ліги, і срібного призера міського чемпіонату під егідою АФС «Лекс ВСК Сумбуд». Перший ще до запровадження карантину у напівфіналі декласував «Спартака» 11-4, другий зовсім нещодавно, не без надзусиль, 4-3 лише у серії післяматчевих пенальті, після обміну двома голами, позбавив кубкових надій «Суми Хімпром» СДПУ, який, до речі, не пропустив до кубкового напівфіналу чемпіона міської суперліги «Технологію». Перші 10 хвилин команди присвятили розвідці, обмінявшись парою-трійкою гострих, але без гольових моментів. Рахунок на 11-й хвилині відкрив Сергій Бабинін, довівши до логічного завершення майже гольовий удар у швидкій контратації рятувальника. Двома хвилинами потому він оформив дубль невідпорним ударом з флангу, завершивши ще одну стрімку контратаку роменчан. Надмірне хвилювання у надто емоційному стані після двох пропущених м'ячів зіграло злий жарт з кіпером будівельників Денисом Дерев'янком. Одразу після другого голу він був нагороджений гірчичником за надмірну агресію і порушення правил, а кількома секундами пізніше пропустив у третє з пенальті після влучного удару Андрія Анцибора. На 18-й рятувальник забив двічі. Відзначилися Володимир Чухненко і Валерій Гайван. А на 24-й хвилині Чухненко, як і його одноклубник Бабинін, оформив дубль, пробивши бідолагу Дерев'янка потужним фланговим ударом здалеку. Єдине, що вдалося помаранчевим до перерви, так це розмочити непристойний рахунок. З пенальті за лічені секунди до сирени це зробив Олександр Єлшанський, підбивши невтішний підсумок першої половини кубкового матчу. Після короткої перерви команди вийшли на паркет з певними втратами. Рятувальник геть втратив мотивацію, домінуючи як на своїй, так і на половині суперника. Останній же втратив будь-які шанси не те, що на реальне протистояння, а навіть на його видимість. Щойно почалася друга його половина, як м'яч після удару Валерія Гайвана сьомий раз опинився у незахищених воротах «Лекс ВСК Сумбуд», який, почавши за 6 хвилин до перерви грати у нападі п'ятьма польовими, у такому ж форматі продовжив це у другому таймі. Невдовзі різниця у рахунку збільшилася. Денис Завгородній, одержавши м'яча, спіймав свого теску Дерев'янка на втраті концентрації і покарав за неквапливі дії з вибором позиції у воротах. На 38-й хвилині автогол Артема Атаманюка збільшує актив рятувальника до 9 м'ячів і підштовхує до певної авантюри, граючи п'ятьма польовими, спробувати оформити 10-й гол у ворота сумчан. І це завдання стало єдиним нездійсненним для рятувальника у цьому кубковому фіналі. На 49-й хвилині зустрічі голи Ярослава Боріщика і Артема Атаманюка, тепер вже у ворота суперників, підбили підсумок роменсько-сумського протистояння 9-3 на користь рятувальника, який до бронзових нагород першості України у першій лізі додав яскраву і вельми результативну перемогу у міському кубковому фіналі. Що ж до «Лекс ВСК Сумбуд», то це був явно не їхній день. Команда здатна на більше, а отже майбутній літній чемпіонат АФС стане для будівельників шансом для того, аби переконати своїх шанувальників у випадковості цієї поразки. Всім спасибо за участь в Кубці, «Лексу», за участь навіть в чемпіонаті. Обі команди участвували у нас і в чемпіонаті України. Саме головне, пацани, всім здоров'я, удачі і футбольного довголіття. Рятувальник заслужено, мабуть, завоює трофей, вже у нас второй раз. Так що з цим поздравляю команду. Получилось все, в принципе, и по результату, и содержанием игры я доволен, конечно же. Ну, я думаю, все закономерно, заслуженно мы выиграли этот кубок, да, и полуфинал уверенно обыграли соперника, команду «Спартак», и в финале уверенно, поэтому ребята заслужили, сейчас зайду, поздравлю обязательно. Закончили сезон на мажорной ноте, конечно же, довольны, в общем, всем довольны. Ну а тим часом Асоціація футзалу Сумщини вже приймає заявки на участь у літньому відкритому чемпіонаті міста зміни футболу, і цей процес триватиме до 20 червня.
Кілька днів організаторам знадобиться для того, аби у залежності від кількості бажаючих позмагатися за нагороди, визначити формат проведення чемпіонату і сформувати розклад матчів у певній кількості ліг. Сподіваюсь, перші матчі літнього сезону будуть зіграні ще до початку липня. Виконавчий комітет Української асоціації футболу ухвалив рішення про те, що команди першої української футбольної ліги дограють першість сезону 2019-2020, після чого відбудеться ротація учасників наступного сезону між прем'єр-лігою, першою і другою лігою. Останнє, де Сумщину представляє Липоводолинський альянс, як відомо, сезон завершила. По дві кращі команди з груп А і Б – підвищуватимуться у класі, переходячи до першої ліги. Команди, які у своїх групах посіли треті місця, як, власне, і «Альянс», гратимуть перехідні матчі з 15-ю і 16-ю командами першої ліги. Тож, до 5 липня липоводолинці у відпустці, а потім, за словами головного тренера команди Юрія Ярошенка, готуватимуться до матчів плей-офф, які заплановані на кінець серпня. Вікторія з Миколаївки на Білопільщині у Люботині на Харківщині зіграла товариський матч проти Вовчанська. Обидва суперники очолюють турнірні таблиці груп відповідно 3 і 2 чемпіонату України серед аматорів. Не дивно, що гра завершилася бойовою нічиєю 1-1. Автором голу у складі Вікторії став Володимир Аржанов. Товариські матчі провели команди Сумщини, які готуються до початку обласного футбольного чемпіонату. В Ромнах місцева одноіменна команда приймала Краснопільського Явора і гостинністю не здивувала 2-1. Недригалів Барса 2003 приймала дублерів Липоводолинського альянса і святкувала перемогу з рахунком 3-1. Матчі стартового туру обласного футбольного чемпіонату заплановані на 20 червня. Цього дня Кролевець прийматиме Северинівського Колоса, Липоводолинський альянс 2 гратиме проти Роменчан, Токарівська Україна Аграна зустрінеться з Охтирським Нафтовиком, а Тростянець суперничатиме з Глухівським Велетнем. Вільним від ігор у цьому турі буде Краснопільський Явір. Ну а тим часом відбулися чвертьфінальні матчі розіграшу Кубка області з футболу. Кролевець приймав Тростянця і став напівфіналістом кубкового турніру після перемоги 3-1. Охтирський Нафтовик поїхав до Глухова з надією на путівку до напівфіналу, але зазнав поразки від місцевого Велетня 0-2. А у Северинівці у районному дербі зустрілися місцевий Колос і Токарівська Україна Аграрна. Гості повели у рахунку після голу Віталія Катериніна, але згодом пропустили двічі. У основний час матчу рахунок зрівняв Сергій Бабинін, у овертаймі забив Роман Прощенко, тож напівфіналістом став Колос. Четвертим учасником напівфінального раунду розіграшу Кубка області напряму став Краснопільський Явір. Нагадаю, володарем почесного трофею є Тростянець, який торік з рахунком 2-0 переграв ЛС Груп, тепер це футбольний клуб Суми. Певною компенсацією відсутності ігрової практики під час карантину для магістранта Інституту фізкультури педагогічного університету Олександра Зінченка стала його участь у кіберфутбольних поєдинках, у яких гравець Манчестер-Сіті і національної збірної України здобув низку яскравих перемог, а наостанок виграв двоматчеве протистояння у онлайн-форматі у гравця з топ-100 світового рейтингу Алекса Мерсера, більш відомого як Forlan FS. Тим часом англійська прем'єр-ліга відновлює календарні матчі. У середу команда Хосепа Гвардіоли після карантинної перерви зіграє вдома проти Арсенала, а 22 червня прийматиме Бернлі. Якщо Зінченко опиниться у стартовому складі команди, то на поле вийде у статусі члена виконкому Української асоціації футболу. Ним студент педагогічного університету став 7 червня у Львові на 23-му конгресі УАФ, замінивши по квоті діючих гравців столичного динамівця Олександра Караваєва. Ані на хвилину не сумніваюся у тому, що Зінченко у онлайн-форматі, як модно під час карантинного періоду, успішно складе іспити літньої сесії, здобуваючи високі екзаменаційні бали для свого магістерського диплому. На цьому я наголошую спеціально для тих, хто торік бризкав брехливими фейками, нібито Олександр має безліч академічних боргів і вже одержав документи на звільнення з університету. Не дочекайтесь. Розіграш Кубка Геннадія Свірського відбувся 10 червня у селі Байрак Липоводолинського району на полі Альянс-Арени. Переможці обласного чемпіонату 2019 року у вищій і першій лігах Суми і Северинівський Колос
визначали володаря першого трофею футбольного сезону на Сумщині. Рахунок на 39-й хвилині матчу відкрив Андрій Бурдюх з Колоса, але потім северинівці пропустили двічі. Голом у роздягальню переможцеві першої ліги відзначився Вадим Шаврін, а переможного м'яча за Суми на 78-й хвилині забив новачок команди Володимир Прийомов. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на середину червня 2020 року. Я нагадаю вам, що це і усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить у ефір за сприяння інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися на нашому сайті atv-sumi.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Бувайте здорові і бережіть себе!